Друзі, коротенько про те, як працює асистент дальнього світла на автомобілі Volkswagen Passat B8 з топ-LED фарами, тобто асистент DLA. І що для цього потрібно? Отже, перша умова – це щоб перемикач світла був в режимі авто. Друга умова – це щоб у нас на панелі приладів один раз натискаємо на перемикач поворотників вниз, щоб вімкнулось дальнє світло, воно вмикається в режимі А. Авто по центру бачимо, піктограмка А загорілася. Чекаємо, щоб були умови, щоб не було навколо там яскравого освітлення, щоб асистент не думав, що світла достатньо і дальній вмикати не потрібно. Ну і вмикається він також після 60 км на годину. Зараз виїжджаємо з населеного пункту. Цю фуру я вже переслідую, мабуть, з півгодини так точно чекаю, доки будуть нормальні умови, щоб можна було відзняти. Зараз виїжджаємо, покажу, як він працює. Виїхали з населеного пункту, в нас більше немає освітлення навколо, дивіться, вимкнувся дальнє світло, синя лампа зліва в нас горить, це значить, що дальнє світло зараз вимкнено. Як бачите, обочина дуже гарно освітлена, фура при цьому не світиться. Вимикаю дальнє світло, отак би в нас було все на ближньому. Тепер вмикаю DLA, знову піднімається освітлення обочини, при цьому автомобіль ми не засліплюємо. Добре, що в нас йде в попутному напрямку автомобіль. От зараз йде зустрічна. Зустрічну ми не сліпимо. І зараз піднімається зліва промінь. Повернувся, тепер знову зліва освітлюється обочина. Отаким чином ця штука працює. Головне, щоб було чисте скло лобове, щоб камера не була замащена. Тоді ви нікого не будете сліпити. Тоді асистент буде працювати абсолютно адекватно. Ну, так ще можемо трішки погратися. Як бачите, дуже гарно освітлена обочина. От вимикаю зараз, переходжу просто на ближній. Оп, це при тому, що навколо є освітлення вулиці. І отак це буде на DLA. Тобто обочину, там хто буде йти, чи щось буде стояти на обочині, ми з асистентом дальнього світла на Passat будемо бачити набагато краще, ніж у звичайному випадку, в ближньому світлі, наприклад. Асистент, звісно ж, автоматом вимикається, коли з'являється освітлення додаткове. От ліхтарі зовнішнього освітлення. Бачите, не освітлює дорогу, поки є ліхтарі. Ну, в принципі, логічно, коли таке освітлення, дальні навіть і не помітно. Але ось ми цю зону проїхали, вже асистент з'явився і вже сліпить наповну. Бачите, зараз на обочині побачить автомобілі, оп, і вимкнув дальнє світло, щоб їх не сліпити.